Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо обговорити зміни, які готуються у Верховній Раді України, які стосуються внесення уточнень до закону про рекламу. Сьогодні гість програми Роман Паламарчук, виконавчий директор Асоціації зовнішньої реклами України. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня. Пане Романе, от буквально нещодавно народні депутати, експерти і представники громадськості і правоохоронці обговорювали те, яким чином сьогодні зовнішня реклама впливає, зокрема, і на безпеку водіїв, і те, яким чином на сьогодні відбувається і розвивається ринок реклами в Україні, і обговорили проблеми, які на сьогодні існують. Ключові висновки за підсумками цих слухань чи круглого столу – це внесення змін до закону, уточнення до закону. В другому читанні сьогодні готують народні депутати такі зміни. Що на сьогодні не влаштовує вас як представника асоціації? Ну, в першу чергу хотілося б позбутися такого популістських певних кроків, що притаманні певним членам депутатського корпусу, тому що на даний момент ми змушені працювати не лише з професіоналами від реклами Верховної Ради, які знаються на своїй справі, це члени комітету з питань свободи слова і інформації, інші законотворці вносять свої пропозиції, які заважають обговорювати питання розвитку зовнішньої реклами та взаємодії рекламної інфраструктури з архітектурою міст, з транспортною інфраструктурою шляхів поза містами, через те, що їх пропозиції стосуються, вірніше, використовують таку собі більш-менш ідеологію та риторику з минулого заборонити, порізати, ліквідувати і так далі. Але мається насправді на увазі... маємо говорити про обмеження, так? Так, ми маємо говорити про обмеження, але ми маємо говорити про обмеження, які спророковані певним етапом розвитку ринку. Тобто, про що ми можемо говорити? Можемо говорити про обмеження, пов'язані з технічною недосконалістю реклами носіїв. І асоціація неодноразово наголошувала на тому, що більшість реклами носіїв в Україні на даний момент потребують модернізації. Системні гравці, які входять в Асоціацію зовнішньої реклами України, давно готові впроваджувати нові технології, починаючи від певних більш-менш простих рішень, завершуючи певними цифровими рішеннями зовнішньої реклами. Але такі, наприклад, такі кроки, вони не дозволяють нам робити це через те, що немає процедури довгострокових договорів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Про що ми говоримо? Якщо дозвіл на розміщення реклами носія видається на 1, 2, 3 роки, жоден бізнесмен стратегічно, який мислить, не буде вкладати мільйон чи 100 тисяч доларів в цю рекламну конструкцію. Насправді говорили про те, що мінімум 7 років має бути такий договір. Це мінімум. Обов'язково європейські. Ми не говоримо про те, що 7 це гарантія. Ми говоримо про те, що підвищення до 7 як мінімум це крок, це сигнал для інвестицій. Європейська практика свідчить про наступне. Великі міжнародні компанії у Франції, у Німеччині, у Великобританії отримують дозволи на розміщення реклами носіїв на 10-15 років, підписують певні інвестиційні угоди, відповідно до яких вони зобов'язуються вкласти той чи інший об'єм фінансування у розвиток цього рекламного чи то щит, чи то City Light, чи то елемент вуличних меблів, які використовуються як реклама носій. Протягом певного часу вони зобов'язуються підтримувати їх в належному технічному стані, розвивати. І таким чином місто отримує якісний елемент міської інфраструктури, а рекламодавець отримує можливість розвивати свій бізнес стратегічно в довгостроковій перспективі. А не так, як це роблять деякі маленькі фірми в нас в країні. Поставив щит без дозволу на півроку, отримав певну суму грошей за розміщення на ньому реклами, зняв свій щит, відвіз його на металобрухт, в принципі, в плюсі. Тобто це не є стратегічний розвиток ринку. Саме тому асоціація сама говорить про обмеження технічного характеру, обмеження в тому числі і по кількості, тому що реклама носії технічно мають, це візуально. Технічно мають на увазі, в першу чергу, це безпека. В першу чергу, це безпека для людей, які знаходяться поряд з ними. На жаль, за той час, поки існує ринок зовнішньої реклами в Україні, було декілька випадків, коли реклама носії травмувала людей. Але це саме той виняток з правила, з якими ми самі і боремося, тому що гравці, великі гравці, системні гравці
реалізації ринку зацікавлені в високому рівні безпеки власних рекламоносіїв. В другу чергу мова йде про технічну досконалість з точки зору просто модернізації, з точки зору відповідності вимогам часу. Ми не можемо рекламувати великі міжнародні бренди на фанерних щитах, в той час як вони рекламуються на високотехнологічних обладнаних сучасними елементами зв'язку та комунікації, наприклад, з мобільними пристроями, реклама на сіях у Франції, Германії або США. Це очевидно. Глобалізація вимагає від українського рекламного ринку бути сучасним та модерним. І тому ми говоримо про те, що замість 10 рекламних щитів, хай краще буде в два рази менше або на 30% менше, але сучасних, модернових, гарно виглядаючих, тих, що не змушують людей дивитися і думати, що вони жалкують через те, що вони мають будинок, а поряд рекламний щит. Це має бути ще одне цікаве місце для того, щоб там біля нього фотографувати, через те, що він дуже цікавий, дуже технологічний і так далі. Саме про ці речі ми говоримо. Верховна Рада просить нас встановити певний рівень обмежень, що стосується взаємного розміщення рекламоносіїв. Тобто, наприклад, пан Томенко говорив, так, що а давайте ми будемо один розміщувати щит на 1 кілометр. Так. В цілому можна говорити про різні квоти на обмеження, але дуже хочеться знати, від якого місця ми будемо міряти кілометр. Від кінця міської смуги, від міської смуги, чи від першого рекламоносія, який стоїть на цій міській смузі, а чий це буде рекламоносій. Інше, а хто буде міряти? А хто буде міряти? Ну добре, кілометр він завжди кілометр. Але, наприклад, на протязі цього кілометру вздовж траси стоїть передорожнє кафе, яке йому потрібно себе рекламувати. Воно має на своїй території, має право встановити рекламоносій. Це логічно. Для того, щоб повідомити, що в нас сьогодні смачні вареники. Але воно не зможе це зробити, тому що відповідно до закону України про рекламу має бути кілометрова зона від найближчого рекламного носія. Тобто трошки здоровий глузд має бути номер один, професійний підхід має бути номер два. А вже питання кілометр, чи 2 кілометри, чи пів кілометра. Це таке питання, яке змушує вже трошки здоровому глузду посунутися і професіональному підходу посунутися. А як за кордоном рахують ці кілометри? За кордоном немає такого підходу, що рекламоносій має розміщуватися на відстані 50 чи 100 метрів, чи кілометр. Там є вимоги, які стосуються безпосередньо того, чим цей рекламоносій може загрожувати, або як цей рекламоносій може бути ефективним. Тобто рекламоносій не може розміщуватися на аварійно небезпечних проміжках шляху. Рекламоносій не може собою затуляти дорожні знаки. От, тобто такі норми, і міські або місцеві органи влади, або державні органи, аналоги українського, наприклад, Укравтодору, вони елементарно, або ДАІ, вони елементарно виконують ці норми. На Україні, на жаль, при тому, що існує досить чітка законодавча база на даний момент, тобто є вимоги щодо того, щоб не заважати розміщенню дорожніх знаків, є вимоги щодо того, щоб не заважати руху автотранспорту, є ряд різних вимог, які мають контролюватися в тому числі ГАІ. Але і будь-який щит, що встановлюється вздовж шляхів, він має отримати погодження у ДАІ. Але щит стоїть, ДАІ, я так розумію, на цей щит видало своє погодження, але самі ж органи влади потім кажуть, що і теж ДАІ каже, як же так, що це ситуація на дорогах. Тобто варто в першу чергу виконувати ту законодавчу базу, яка є на даний момент. І по-друге, вносити коректні і правильні зміни. І в цьому плані ми з органами, з тим органом, який називається Комітет з питань свободи слова і інформації, пройшли досить довгий і конструктивний шлях. На даний момент той законопроект, який буде виноситись на друге читання, в цілому відображає побажання асоціації та системних гравців, які входять в асоціацію. Якщо говорити про зовнішню рекламу в контексті безпеки водіїв, так? Так. Тому що народні депутати деякі кажуть, що говорили перед засіданням і під час засідання, що це відволікає увагу водіїв. Так. З іншого боку, самі психологи і ваші колеги кажуть, що насправді це такий самий ефект, як побачити дерево вздовж узбіччя дороги чи побачити кущ. Я б не порівнював з деревом чи з кущем, тому що дерево чи кущ, вони створені не для того, щоб дійсно певним чином контактувати з людьми. Я не говорю
говорю про водіїв, я говорю про пасажирів, про пішоходів і так далі. Все ж таки, якщо порівнювати рекламу носій з деревом, то все ж таки реклама носій має бути більш помітним, ніж дерево, хоча б тому, що це його першочергове завдання – контактувати з людиною. Але проблема в тому, що той підхід, який пропонують народні депутати окремі, знову ж таки, я не говорю навіть про членів Комітету з питань свободи слова та інформації. Є законопроект пана Яценка, з таким підходом ми стикаємося не перший раз, коли пропонується просто заборонити розміщення зовнішньої реклами вздовж доріг. Тобто немає жодного дослідження в світі, в Україні вони просто, на жаль, досі не проводились. І я не розумію, на основі чого робляться такі висновки. Більш того, немає жодного дослідження в світі, яке підтвердило б залежність кількості ДТП та наявність реклами носіїв. Учасники дорожнього руху, відповідно до даних цих досліджень, звертають на зовнішню рекламу часу не більше або навіть менше, ніж на людей, які сидять справа від них, на пасажирів, на дані, які в них відображаються на приборній дошці. Це вже результати дослідження. Так, це я можу при необхідності, при тому, що на круглому столі ми робили, якби певну інформацію подавали, ми для того, щоб нас не звинувачили в тому, що ми там маніпулюємо фактами, ми обрали найбільш таку, з точки зору законності, зарегульовану географічну сферу. Це Північна Європа, це Швеція, Великобританія, Нідерланди. Нідерланди – це найбільш безпечна країна з точки зору кількості ДТП в світі. Там найменша кількість ДТП взагалі. Так от, в Нідерландах вздовж шляхів присутня реклама. В Нідерландах відсутнє квотування з точки зору відстані, тобто там немає такої жорсткої необхідності розміщати один рекламний носій на один кілометр. Просто про що ведеться мова в Нідерландах? Про те, що реклама носій має стояти на безпечній відстані від краю дороги. Реклама носій має бути достатньо безпечно, щоб він не впав на дорогу. Реклама носій не має засліпляти водіїв. Тобто є речі, які відповідають безпосередньо безпеці водіїв. Про це ми говоримо. А все інше, що стосується законодавчих ініціатив народних депутатів або їх коментарів, які вони дають в медіа, це ніщо інше, як популістський крок, спрямований на те, щоб певним чином продемонструвати, що я, народний депутат, піклуюсь про вашу безпеку. На жаль, кількість ДТП зростає безпосередньо через погану якість доріг, через погане освітлення доріг, через низький рівень культури водіїв. Зовнішня реклама легко може використовуватись і постійно використовується, наприклад, як засіб комунікації з водіями, з іншими учасниками дорожнього руху. Ми спільно з Асоціацією безпеки дорожнього руху проводимо щорічно соціальні кампанії, спрямовані на підвищення рівня безпеки культури водіїв. Спочатку це була кампанія, присвячена ременю безпеки. Зараз це кампанія, присвячена швидкості, а також проблемі парковки на пішохідних переходах з боку водіїв. Пане Романе, є ще одне принципове питання. От історичний центр міст, так? Ну, бачимо просто велику кількість і сіті-латів, і білбордів, і щитів різного роду. Але насправді от є рація в народних депутатів, що там треба встановити обмеження. Тому що приїжджають туристи, хочуть побачити, ну, зокрема, от центр Києва. А там просто, ну, змісту різного реклами. Так, безперечно. І на протязі останніх 2-3 років у найбільших та туристично найбільш привабливих містах України, я говорю зараз про Київ, про Одесу, про Львів, ведеться системна робота по зменшенню загальної кількості реклами носіїв в центральній частині міста і зміні формату. Тобто, якщо говорити про певні тенденції, то зараз Одеса найбільш в цьому, якби, досягла найбільшої гармонії. Львів також, Київ трошки відстає. Проблема була у Києва в тому, що дуже не скоро впроваджується в дію рішення концепції, яка була затверджена на рівні міста Києва, тому що в минулого року перед Євро провідні гравці ринку, асоціація також і Київська міська державна адміністрація підписали концепцію, відповідно до якої було заплановано зменшення на 30% загальної кількості реклами носіїв в центральній частині міста, а також зменшення формату, тобто перехід від великого формату до формату сіті. Це малий формат до 2,5-3
квадратних метрів, якщо говорити про сіті формат, а також вуличні меблі, тобто це інфраструктурні рішення, які виконують одразу декілька функцій. Це одночасно може бути щось пов'язане з зручністю та благоустроєм і реклама носій. Це паркани, туалети, можливо, і так далі. Саме от в такому напрямі робота ведеться, і я думаю, тут що... Тут ведеться, але зрозуміло, що от, ну, чиновники чи керівники міста, вони зацікавлені, чиновники і керівники міста це розуміють, і ніхто не говорить про те, що... В тому ти річ, що з одного боку ми... Треба зменшувати і заробляти. Так, так, є проблема. І саме тому будь-які рішення пов'язані з забороною, будь-які рішення пов'язані скажімо так, з позицією, що давайте приберемо дві третини реклами носіїв, вони однозначно одразу вплинуть на наповнення міських бюджетів, тому що збір за розміщення реклами йде в міський бюджет. І це проблема. І саме тому, наприклад, на рівні Києва була запроваджена система, тобто пошуку гармонії і консенсусу між гравцями ринку зовнішньої реклами і міською владою, яка відображає інтереси міської громади. Саме тому було прийнято рішення про зменшення на 30%, на одну третину. Саме тому було прийнято рішення про перехід від великих форматів в центрі міста до тих форматів, які вдало інтегруються в міське середовище. Тобто робота ведеться. Інша справа, що, наприклад, по місту Києву є проблеми з провадженням чисто часового плану. Від гравців вимагають, наприклад, того, щоб вони знімали великі реклама носії, ставили маленькі, але при цьому повністю відсутня процедура, яка дозволила б не демонтувати щит і подавати нову заявку на новий дозвіл, а щоб просто подати заявку на зміну формату. І тим самим, замість того, щоб... Ну, ви розумієте, оце проблема, яка пов'язана саме з законодавчою базою. Тобто для того, я думаю, що після прийняття закону ми знову зберемося в студію, обговоримо, тому що тут можна годинами розмовляти. Ну, тобто ви бачите, що для того, щоб був результат, який задовольнить усіх, працювати потрібно усім. І народним депутатам, і міській владі, і безпосередньо операторам ринку зовнішньої реклами. Зрозуміло. Чим ми займаємося? Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні в студії був Роман Паламарчук, виконавчий директор Асоціації зовнішньої реклами України. Залишайтеся з нами, на все добре.